Урок 1. Розвиток віддаленої роботи. Привіт, Анна, ти помітила, що дистанційна робота сьогодні стає все більш поширеною? Абсолютно. Цікаво подивитися, скільки компаній сприймають цю зміну. Які ваші думки? Я думаю, що це забезпечує велику гнучкість для працівників. Вони можуть працювати з будь-якого місця, що є величезною перевагою. Погоджуюсь. Це дозволяє людям ефективніше балансувати між роботою та особистим життям. Точно. Крім того, це може заощадити час і гроші на дорозі. Ви раніше працювали віддалено. Так, маю. Мені сподобалося створити власний робочий простір вдома. Це здорово. Яка частина роботи вдома вам найбільше сподобалася? Я любив тихе середовище, це допомогло мені краще зосередитися на моїх завданнях. Це має сенс. Іноді в офісах може бути досить шумно та відволікати. Напевно. Але мені не вистачає спілкування з колегами. Це дійсна думка. Віртуальні зустрічі не можуть повністю замінити розмови віч-навіч. Точно. Приємно мати ці спонтанні балачки під час перерв в офісі. Можливо, компанії зможуть знайти баланс, запропонувавши гібридні моделі роботи. Звучить ідеально. Поєднання віддаленої роботи та днів в офісі може задовольнити обидві потреби. Так, це забезпечує гнучкість, водночас сприяючи командній співпраці. Я сподіваюся, що більше компаній розглядатимуть цей підхід у майбутньому. Я теж. Це може привести до щасливіших і продуктивніших працівників. Заняття 2. Весільні традиції. Привіт, Анно, ти бачила відео весілля, де наречена на силу одягала каблучку? Так. Це було так смішно та звично. Я можу уявити, як вона нервувала. Цілком. Це такий важливий момент, а потім мати таку невелику гикавку. Правильно. Гумка на пальці нареченої є символом зобов'язань. Це має бути ідеально. Точно. Я думаю, що це додає чарівності церемонії, коли все йде не так, як планувалося. Однозначно. Це робить день ще більш незабутнім для всіх учасників. Якщо говорити про традиції, чи є у вас улюблений весільний звичай? Мені подобається традиція першого танцю. Це чудовий спосіб для пар відзначити своє кохання. Так, це такий милий момент. Яку пісню ви б вибрали для свого першого танцю? Я б, мабуть, вибрав щось романтичне, наприклад, нарешті, Ети Джеймс. Що з вами? Думаю, я б віддав «Перфект» Еда Ширана. У ньому такі чудові тексти. Чудовий вибір. Як ви думаєте, чи хочете ви великого весілля чи маленького? Я віддав би перевагу невеликому, інтимному весіллю з близькою родиною та друзями. Як щодо вас? Я думаю, що я хотів би щось подібне. Це більш особисте. Точно. Крім того, це дозволяє більш значущу взаємодію з усіма.
Так. І ви можете зосередитися на насолоді днем, а не хвилюватися про великий натовп. Напевно. Продовжуємо мріяти про наші ідеальні весілля. Про це цікаво думати. Урок 3. Фітнес-подорож. Привіт, Анна. Я помітив, що регулярні тренування останнім часом добре допомагають мені. Це фантастично. Послідовність дійсно має значення. Які тренування ви робите? Я зосереджувався на поєднанні силових тренувань і кардіо. Це робить речі цікавими. Чудовий баланс. Я люблю включати йогу в свою рутину для гнучкості та розслаблення. Йога дивовижна. Я повинен спробувати додати його до своїх тренувань. Як часто ти займаєшся? Зазвичай я займаюся 3 на тиждень. Це допомагає мені розслабитися після довгого дня. Звучить ідеально. Ви дотримуєтесь певної програми чи змішуєте її. Мені подобається це змішувати. Іноді я стежу за онлайн-заняттями, а іноді просто роблю власний потік. Це розумний підхід. Гнучкість у вашій рутині може підтримувати вашу мотивацію. Точно. Якщо говорити про мотивацію, чи ставите ви перед собою якісь фітнес-цілі? Так, я маю на меті пробігти 5К до кінця року. Це дає мені над чим працювати. Це чудова мета. Біг може бути дуже корисним. Ви почали тренуватися для цього. Я поступово збільшував дистанцію. Як щодо вас якісь фітнес-цілі? Я хотів би покращити свою силу і, можливо, спробувати зайнятися важкою атлетикою. Це звучить чудово. Важка атлетика може дуже доповнити сили. Так. Я думаю, що це буде цікавий виклик. Давайте ділитися порадами по мірі прогресу. Однозначно. Підтримка один одного може зробити наші фітнес-подорожі ще кращими. Урок 4. Fashion Forward. Привіт, Анна. Я думав оновити свій гардероб до сезону. Це здорово. Важливо зберегти свіжий вигляд. Які стилі ви розглядаєте? Я схиляюся до більш повсякденного, але стильного вбрання. Я думаю, що багатошаровість є ключовою. Абсолютно. Багатошаровість може додати глибини вашому вбранню. Ви маєте на увазі якісь конкретні пункти? Я шукаю гарні піджаки та універсальні сорочки. Вони необхідні для цієї пори року. Чудовий вибір. Хороший піджак справді покращить ваш образ. Ви думаєте про якісь конкретні кольори? Я маю на увазі земні тони, як от оливково-зелений і коричневий. Їх легко комбінувати. Ці кольори ідеальні для осені. Вони також створюють теплу та затишну атмосферу. Точно. Що з вами? Ви також плануєте оновити свій гардероб? Так. Я хочу включити в свою шафу більш екологічну моду. Це фантастична ідея. Екологічна мода – це не тільки стильно,
але й екологічно. Правильно. Я дивлюся на комісійні магазини та екологічні бренди. Цікаво знаходити унікальні вироби. Я люблю це. Економія може призвести до дивовижних відкриттів. Ви вже знайшли щось особливе. Я знайшов вінтажний светр, який я просто обожнюю. Це єдиний у своєму роді. Це круто. Вінтажні речі завжди мають характер. Мені варто колись спробувати з тобою поекономити. Так, це була б весела пригода, і ми можемо допомогти один одному оформити наші знахідки. Напевно. Давайте складемо план. Урок 5. Дослідження Австралії. Привіт, Анна. Я читав про східну частину країни і знайшов кілька цікавих фактів. Справді, що ти відкрив? Я дізнався, що двома найбільшими містами Австралії є Сідней і Мельбурн. Це вірно. Сідней славиться своїм знаменитим оперним театром і прекрасною гаванню. Абсолютно. А Мельбурн відомий своєю яскравою культурою та кавовою сферою. Ви були в тому чи іншому місті? Так, я відвідав Сідней минулого року. Пляжі були приголомшливі. Чи знаєте ви, що пляж Бонді варто відвідати? Я це чув. Це популярне місце як для туристів, так і для місцевих жителів. Що вам найбільше сподобалося у вашій подорожі? Мені подобалося досліджувати узбережжя та пробувати місцеву їжу. Це був чудовий досвід. Звучить неймовірно. Я завжди хотів відвідати велику океанську дорогу поблизу Мельбурна. О, ви повинні. Види захоплюють дух, особливо скельні утворення 12 апостолів. Це точно в моєму списку. Мені подобається те, наскільки різноманітні ландшафти Австралії. Так, від пляжів до гір кожен знайде щось для себе. Ви пробували якісь австралійські страви? Я маю. Я спробував Vegemite на тості. Це, безперечно, набутий смак. Це дійсно так. Але я думаю, що це основний продукт для багатьох австралійців. Що ще ви хочете дослідити в Австралії? Я хотів би побачити глибинку та дізнатися про культуру аборигенів. Це так насичено і захоплююче. Так, це був би неймовірний досвід. Давайте колись сплануємо подорож разом. Це звучить як фантастична ідея. Я з нетерпінням чекаю цього. Урок 6. Розпал творчості. Привіт, Анно. Ти коли-небудь думала про те, як надихнути на творчість? Увесь час. Я думаю, що це необхідно для всіх. Що ви пропонуєте? Одна з ідей – спробувати нові хобі. Нещодавно я почав малювати, і це було так освіжуюче. Малювання звучить весело. Я ніколи не думав про це. Що вам у ньому найбільше подобається? Мені подобається, як це дозволяє мені виражати свої емоції. Крім того, це дуже розслабляє. Це чудово. Я завжди хотіла спробувати ліпити.
Здається, це чудовий спосіб створити щось відчутне. Однозначно. Робота своїми руками може приносити задоволення. Ви переглядали якісь класи? Ще ні, але я думаю про це. Можливо, я знайду місцеву майстерню, щоб приєднатися. Це чудова ідея. Ви також можете познайомитися з новими людьми, що може викликати ще більше натхнення. Точно. І я думаю, що співпраця з іншими може привести до унікальних ідей. Напевно, іноді просто спілкування з друзями про творчість може викликати нові думки. Так. Я люблю мозкові штурми. Вони можуть бути такими енергійними. Говорячи про енергію, ви коли-небудь пробували піти на прогулянку на природу, щоб надихнути на творчість? Я ні, але я чув, що це творить чудеса. Свіже повітря та краєвид мають допомогти очистити ваш розум. Абсолютно. Я завжди повертаюся з новими ідеями після прогулянки в парку. Я обов'язково спробую. Звучить як простий, але ефективний спосіб підвищити креативність. Це дійсно так. Я думаю, що поєднання різних видів діяльності може призвести до найкращих творчих проривів. Урок 7. Підготовка до подорожі. Привіт, Анна! Чи плануєш найближчим часом подорож? Так, я. Я не можу дочекатися, щоб дослідити нові місця. Як щодо вас? Це приємно чути. Я думаю про відпочинок на вихідних. Ваш паспорт актуальний? Так, я поновив його минулого місяця, тому я готовий до міжнародних подорожей. Чудово! Подбати про це завжди приємно. Куди ти хочеш поїхати? Я спостерігав за чудовими пляжами. Трохи сонця та піску було б ідеально. Звучить неймовірно. Маєте на увазі певний пляж? Я розглядаю поїздку на Кариби. Вода там виглядає приголомшливо. Вау, Карибський басейн прекрасний. Я чув, що заходи сонця захоплюють дух. Так, вони дійсно є. Я хотів би зробити чудові фотографії, поки я там. Хороша ідея. Зберігати спогади – одна з найкращих частин подорожей. Точно. У вас є улюблені напрямки для подорожей. Я люблю відвідувати історичні міста. Є щось чарівне в прогулянці крізь історію. Це правда. Пізнавати різні культури так загачує. Абсолютно. А спробувати місцеву їжу обов'язково. Яка ваша улюблена страва з подорожей? Одного разу я їв справжню паелью в Іспанії, і це було незабутньо. Це звучить смачно. Я завжди хотіла спробувати приготувати його вдома. Ви повинні. Це може бути не те саме, але це був би цікавий кулінарний проект. Однозначно. Давайте обмінятися порадами щодо подорожей, коли ми повернемося з наших подорожей. Урок 8. Долаючи бар'єри. Привіт, Анна. Я думав про те,
як вирішити складні проблеми в суспільстві. Це цікава тема. Що у вас на думці? Дозвольте сказати чітко, іноді здається, що я нічого не можу зробити, щоб вийти з глухого кута. Я розумію, це може засмучувати, коли дискусії ходять по колу. Як ви думаєте, що це спричиняє? Часто глибоко вкорінені переконання та політичні мотиви затьмарюють розмову. Абсолютно. Наприклад, я читав, що деякі фетви спочатку були політично мотивованими. Точно, коли релігія переплітається з політикою, це все ускладнює. Це дійсно так. Люди можуть відчути тиск, змушений обрати сторону замість того, щоб шукати спільну мову. Так, для прогресу важливо знайти золоту середину. Як, на вашу думку, ми можемо заохотити діалог? Створення безпечних місць для відкритих дискусій може допомогти. Люди повинні відчувати себе почутими. Це чудовий момент. У цих розмовах важливо активне слухання. І співпереживання. Розуміння різних точок зору може зруйнувати стіни. Правильно. Йдеться про визнання нашої спільної людяності, навіть у незгоді. Так, можливо, нам слід зосередитися на рішеннях, а не лише на проблемах. Однозначно. Інновації часто виникають завдяки співпраці та різноманітним точкам зору. Мені подобається ця ідея. Спільна робота може призвести до проривів, про які ми навіть не мріяли. Точно. Давайте продовжимо обговорювати шляхи покращення спілкування в нашій спільноті. Урок 9. Нові починання. Привіт, Анна. Ти чула про те, що Марк і Ліза переїхали в новий будинок? Так, це захоплююча новина. Вони вже влаштувалися. Вони досить швидко облаштувалися в новому будинку. Це чудово чути. Переїзд може бути таким викликом. Як ви думаєте, що їм допомогло? Думаю, їхні друзі допомогли розпакувати. Велика різниця, коли у вас є підтримка. Абсолютно. Крім того, вони, ймовірно, мали план, куди все подіти. Організація – головне. Правильно. Я помітив, що вони навіть пофарбували кілька кімнат, щоб зробити простір більш схожим на дім. Це чудова ідея. Кольори дійсно можуть змінити настрій кімнати. Які кольори обрали? Вони підходили до ніжно-блакитних і теплих жовтих кольорів. Звучить дуже привабливо. Я можу уявити. Ці кольори повинні створювати спокійну і веселу атмосферу. Точно! Я не можу дочекатися, щоб відвідати та побачити, як вони прикрасили це місце. Те саме тут. Завжди цікаво спостерігати, як люди персоналізують свій простір. Однозначно. У вас є якісь поради, як зробити новий будинок схожим на дім? Я думаю, що додавання особистих штрихів, як от фотографій і рослин, має велике значення. Чудові пропозиції. Вся справа в створенні комфортного середовища.
Так. І, можливо, організувати невелику зустріч, щоб поділитися новим простором з друзями. Це фантастична ідея. Це чудовий спосіб відсвяткувати нові починання разом. Погоджуюсь. Давайте незабаром завітаємо до них і принесемо подарунок на новосілля. Ідеально. Я впевнений, що вони оцінять це і з задоволенням покажуть нам свій новий будинок. Урок 10. Чати служби підтримки клієнтів. Привіт, Анно, ти коли-небудь мав чудовий досвід роботи з клієнтами? Так, маю. Буквально днями я подзвонив, щоб повідомити про проблему, і вони дуже допомогли. Це фантастично. Чим вони вам допомогли? Моє з'єднання з інтернетом було перервано, і вони швидко порадили мені виконати деякі дії з усунення несправностей. Це вражає. Завжди приємно, коли вони можуть ефективно вирішити проблеми. Абсолютно. Вони навіть запропонували перевірити, чи все працює нормально. Це чудовий сервіс. Вони запитали, чи можуть ще чимось допомогти. Так, вони зробили. Я сказав, що ні, це все, і я дуже оцінив їхню ретельність. Дуже важливо, коли вони виявляють щиру зацікавленість допомогти. Напевно. Мені приємно знати, що вони дбають про задоволеність клієнтів. Погоджуюсь. Чи був у вас негативний досвід обслуговування клієнтів? На жаль, так. Одного разу я чекав на очікуванні більше години, а потім представник не зміг мені допомогти. Це засмучує. Тривалий час очікування справді може стати випробуванням для вашого терпіння. Точно. Це залишає погане враження. Я вважаю, що хороше спілкування є ключовим. Абсолютно. Чітке спілкування може перетворити негативний досвід на позитивний. Однозначно. Я завжди намагаюся залишатися вічливим, навіть у важких ситуаціях. Це чудовий підхід. Доброта часто може призвести до кращих результатів. Точно. Будемо сподіватися на більш позитивну взаємодію з клієнтами в майбутньому. Напевно. Приємно ділитися цим досвідом і вчитися на ньому. Урок 11. Вивчення методів навчання. Привіт, Анна. Я думав про те, скільки існує різних способів дізнатися нове. Це чудова тема. Які методи ви вважаєте найбільш ефективними? Особисто я вважаю, що уроки корисні, але існує так багато альтернатив. Абсолютно. Чи є інший спосіб дізнатися, який вам особливо подобається? Ви можете спробувати, наприклад, онлайн-підручники. Вони часто дуже доступні та гнучкі. Так. Онлайн-підручники можуть бути чудовим ресурсом. Які предмети ви досліджували через них? Я трохи дізнався про програмування та графічний дизайн за допомогою різних платформ. Це вражає. Я чув, що практика є ключовою, коли йдеться про кодування. Однозначно.
Чим більше ви практикуєтеся, тим комфортніше вам стає. Чи думали ви навчитись новому навику онлайн? Я думаю про те, щоб взяти кулінарний курс онлайн. Було б цікаво спробувати нові рецепти. Це звучить смачно. Посібники з приготування їжі можуть бути дуже цікавими, особливо з відеодемонстраціями. Точно. Ви можете чітко бачити кожен крок, що спрощує його виконання. І якщо ви зробите помилку, ви завжди можете зробити паузу та перемотати назад. Правда. Крім того, ви можете навчатися у своєму власному темпі, що дуже зручно. Напевно. Я також вважаю, що приєднання до онлайн-форумів або спільнот може покращити навчальний досвід. Чудова ідея. Обмін досвідом і порадами з іншими може бути справді корисним. Абсолютно. Давайте якось разом досліджуємо онлайн-ресурси. Урок 12. Комфорт готелю. Привіт, Анно. Коли ти зупиняєшся в готелі, про що ти завжди просиш? Насправді я часто прошу додаткову ковдру. Це робить перебування більш комфортним. Це чудова ідея. Наявність додаткової ковдри дійсно може допомогти, особливо якщо вночі стає холодно. Точно. На випадок, якщо кімнатна температура впаде, я люблю бути напоготові. Я повністю розумію. А подушки? Ви теж віддаєте перевагу додатковим подушкам. Так, я знаю. Мені подобається вибір подушок. Це робить сон набагато кращим. Напевно. Хороший нічний сон важливий під час подорожей. У вас коли-небудь був поганий досвід з готельною постільною білизною? Так. Одного разу подушки були такі плоскі, що я ледве міг спати. Мені довелося просити більше. Це звучить незручно. Чи швидко вони відреагували на ваш запит? Вони зробили. Персонал був дуже привітним, що покращило враження. Приємно, коли в готелі пріоритетом є комфорт гостей. Ви коли-небудь пробували готель з унікальною темою? Так. Одного разу я зупинився в тематичному готелі, і це було дуже весело. Декор був неймовірний. Звучить цікаво. Яка це була тема? Це була пляжна тема. Вони мали стіни пісочного кольору та дошки для серфінгу в якості декору. Ого, це, мабуть, було схоже на відпустку прямо в готелі. Це дійсно так. Мені сподобалася атмосфера. Це зробило мою подорож ще приємнішою. Я розумію чому. Давайте шукати унікальні готелі для нашої наступної подорожі. Це може бути пригода. Урок 13. Відкриття відкритих просторів. Привіт, Анна. Ти була останнім часом у парках чи на дитячих майданчиках? Звичайно. Усього за кілька кварталів від мого будинку є гарний парк. Звучить чудово. Що тоді в ньому найбільше подобається? Мені подобається пишна зелень і заспокійлива атмосфера. Ідеально підходить для прогулянок. Абсолютно. Парки – чудовий відпочинок від суети міського життя.
Чи є у них якісь особливості? Так, є невеликий ставок, де можна годувати качок, а також є місця для пікніка. Це звучить чудово. Я люблю пікніки. Це такий гарний спосіб насолодитися природою. Точно. Я часто беру з собою ковдру та закуски, щоб спокійно провести вечір. Які закуски ви зазвичай пакуєте? Мені подобається брати з собою бутерброди, фрукти, іноді домашнє печиво. Смак. Домашнє печиво найкраще. Ви самі їх печете. Я роблю. Випічка – одне з моїх улюблених захоплень. Це терапевтично. Це круто. Напевно, це приємно насолоджуватися тим, що ви зробили самі. Це дійсно так. А якщо поділитися ними з друзями, стане ще краще. Ми повинні якось запланувати пікнік у тому парку. Я хотів би приєднатися до вас. Я б хотів це. Було б цікаво насолодитися смачною їжею та чудовою компанією на свіжому повітрі. Однозначно. Давайте виберемо дату і здійснимо це. Урок 14. Ранкові розпорядки. Привіт, Анно, я вирішив змінити свій ранковий розпорядок дня. Звучить цікаво. Успіхів у вашій ранковій рутині, я впевнений, що це змінить ситуацію. Дякую, я хочу почати свій день із фізичних вправ і здорового сніданку. Це чудова ідея. Вправи вранці дійсно підвищують рівень енергії. Точно! Я читав про те, як це може покращити концентрацію протягом дня. Так. Крім того, поживний сніданок задає позитивний лад. Що ти плануєш їсти? Я думаю про вівсяну кашу з фруктами та горіхами. Це ситно і здорово. Це звучить смачно. Я люблю додавати ягоди до вівсяної каші, вони такі смачні. Хороша ідея. Я повинен спробувати це. У вас є ще якісь поради для успішного ранку? Я вважаю, що планування дня напередодні ввечері допомагає мені почуватися більш організованим вранці. Це розумно. Я часто поспішаю, тому наявність плану може справді допомогти. Однозначно. Крім того, уникання екрану вранці може допомогти вам менше відволікатися. Повністю згоден. Я спробую почитати книгу, а не перевіряти свій телефон. Звучить як чудова зміна. Читання може бути таким розслаблюючим. Так, я радий бачити, як ці зміни впливають на моє повсякденне життя. Я не можу дочекатися, щоб почути про ваш прогрес. Давайте мотивувати один одного дотримуватися наших розпорядків. Абсолютно. Ми можемо ділитися досвідом і відповідати один одному. Дякуємо за перегляд. Підпишіться, ставте лайки та діліться нашими відео та каналами.